Це лісове господарство в селі Петриків Тернопільського району. Тут цьогоріч заготовили на продаж 100 ялинок в горщиках, розповідає начальник обласного управління лісового господарства Олег Яремко. Каже, ціни на ялинки не піднімають вже 3 роки. Так, за 1 метр потрібно буде заплатити близько 70 гривень. Така ялиночка ставиться вдома, її можна поливати і весною, скажімо, там, березень місяць, початок березня, ялинку можна висаджувати в відкритий ґрунт, і вона собі через літо росте, а на Новий рік можна знову її забрати домівку для того, щоб вона прикрашала хату на новорічні свята. От вартість такої ялиночки в горщику вона буде більше 200 гривень. Цій ялинці приблизно 7 років, каже Олег Яремко. Для того, щоб вирощувати дерева, розповідає, збирають насіння з шишок на території лісництв. Окрім звичайних ялинок, садять і блакитні, каже Олег Яремко. Вона, от бачите, має вже точно має висоти 1 метр 450 гривень. Вона чим красива, тим, що вона має інший колір, такий сріблястий колір. На неї кажуть, чи голуба ялинка, чи сріблясто ялинка. Такі ми теж маємо, теж розсадника десь висаджуємо. Підливати таку ялинку вдома потрібно приблизно раз на день. А це маленька ялина канадська, яка фактично на великого росту немає, вона довго росте, але вона така зовсім інша і декоративна вона є, і виглядає вона справді красивою. Вона приросту дає в рік скільки там, 7 сантиметрів. А це плантація ялинок у Підгородньому. Тут їх близько 2,5 тисяч, каже лісничий Павло Качуряк. При заготівлі ми на кожну ялину чіпаємо стрічку, на якій вказаний, ви бачите, штрих-код з номером. З цим штрих-кодом можна відслідити, звідки походження, з якого кварталу відділу вона заготовлена. За допомогою плеймаркету можна дослідити. За словами Павла Качуряка, ялинки зрубують тільки після замовлення. Ті, які не вдається продати, лишаються на території плантації. Лісничий розповідає, як доглядати за ялинками в горщиках. Давати воду і не ставити її біля батареї, щоб вона не жарилась, можна так сказати, і не дуже тепло було. Бо коли вона буде стояти в теплі, вона почне рости. Вона подумає, що це вже літо, і вона почне пускати, брунька почне стріляти і почне приріст давати. Вона вже тоді буде в стані стресу. І приріз вона дасть сонця, вона не буде бачити, вона буде дуже бліда. Коли винесете потім її на вулицю, сонце пришкварить, воно теж погано, бо воно сонця не бачило і зразу вона почне в'янути. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.